З 23 квітня всі консульства України тимчасово припиняють надання послуг чоловікам від 18 до 60 років, що знаходяться за кордоном. Заборона триватиме до моменту отримання роз'яснень положень закону про посилення мобілізації. Відповідний лист за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги опублікувало «Дзеркало тижня». Наразі звернутися до консульства військовозобов'язаний може лише з приводу оформлення документів для повернення в Україну. Всі інші послуги будуть недоступні. Так, мова йде про видачу, подовження або внесення змін у закордонний паспорт громадянина України. Окрім цього, консульства не будуть виконувати нотаріальні дії, видачу свідоцтв про право наслідування, право власності, підтверджувати заповіти, довіреності, а також завіряти справжність підписів у документах, перекладах та інше. Незабаром МЗС повинно надати уточнені роз'яснення щодо порядку отримання консульських послуг для чоловіків мобілізаційного віку за кордоном. Очевидно, для того, щоб їх отримати, потрібно буде повернутися в Україну та оновити свої дані у ТЦК. Так кажуть правозахисники. Ті, хто має звірити свої дані з ТЦК, територіальними центрами комплектування соціальної реабілітації військовослужбовців, мають повернутися в Україну, пройти цю процедуру. В кінці 2023 року Євростат порахував приблизну кількість українських чоловіків призовного віку, які знаходяться в Європі. Це більше 500 000 осіб. Невідомо, який відсоток з них виїхали після повномасштабного російського вторгнення на законних підставах, а яка частина – нелегально. Але, за словами правозахисників, уточнити свої дані в ТЦК для отримання консульських послуг повинні будуть всі, незалежно від того, був виїзд на законних підставах чи ні. Для них це додаткове обтяження, яке Україна жодним чином, крім оцього обтяження, не компенсує. Ну, наприклад, вона не пропонує оплатити поїздку, щоб особа приїхала і звірила свої дані і підтвердила, що вона на законних підставах виїхала і перебуває за кордоном. Вони розуміють, що їм потрібно пройти ще раз процедуру доказування того, що вони виїхали на законних підставах. Це раз. І вони повинні будуть відбути цю процедуру, що теж створює певний, скажімо так, елемент напруженості. Що стосується осіб, які виїхали з України нелегально, то, на думку правозахисників, вони не будуть повертатися додому та будуть шукати можливості не звертатися до консульських установ. Ці чоловіки, ймовірно, будуть шукати інші способи залишитися за кордоном. Наприклад, отримати статус біженця, коли строк дії українського паспорта закінчиться. Скільки з таких представників, скажімо, цих осіб буде відмовлятися взагалі до того, щоб звертатися до консульських установ за консульськими послугами за кордоном України? Ну, думаю, що це буде більшість із тих, хто перебуває зараз за кордоном. Міністр закордонних справ Дмитро Кулєба, коментуючи тимчасове припинення надання послуг чоловікам від 18 до 60 років, заявив, що обов'язок щодо оновлення своїх даних в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Якщо ці люди вважають, що хтось там, далеко на фронті, воює, віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то це так не працює. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Але, на думку правозахисників, такі нововведення ніяким чином не вплинуть на темпи та обсяги мобілізації в Україні. Навпаки, це буде мати негативні наслідки. Це створюватиме оцей негативний імідж держави, яка створює бар'єри між собою і населенням, яке виїхало і перебуває за кордоном. Це так, це буде, і це спричинить, ну, певну кількість з-поміж тих, хто перебував і думав колись повернутися в Україну, тепер для нього це буде сигнал, що, мабуть, треба шукати варіанти взагалі порвати з Україною зв'язки і шукати іншого громадянства, статусу біженця і таке інше. Тобто це, скоріш за все, буде такий процес. Через нововведення вже можна побачити ажіотаж у паспортних столах за кордоном. В мережі з'явилося відео, як стверджується, з Варшави. На ньому велика черга з чоловіків, які не можуть отримати свої готові документи.